16 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Володимир Зеленський під час свого візиту до Одеси представив нового очільника облдержадміністрації Максима Куцого. Новопризначений голова ОДА почав свою промову із привітання з прийдешнім Днем захисника України. По-перше, щодо методів моєї роботи, я хотів би одразу закликати всіх приходити до мене. Мої двері завжди будуть відчинені до всіх. До воїнів, до представників громадських організацій, до релігійних конфесій, до простих громадян. Давайте робити нашу країну кращою разом. Розслідування щодо замаху на активіста Олега Михайлика гальмують. Так вважає сам потерпіле. З моменту нападу минув вже більше, ніж рік. За словами Олега Михайлика, за цей час навіть реальних нападників не знайшли. А справа взагалі перебуває на межі закриття. І вони підозрюваємі, і я, як сторона підстрадавша, подаємо в Європейський суд на государство Україна в зв'язі з тим, що з їх сторони їх обвиняють, як вони вважають, незаконно. З нашої сторони за год слідство не то, що не продвинулось, воно практично повністю розвалено. Хоча то, що воно буде розвалено, було зрозуміло з перших дій той слідчої групи, тих слідчих експериментів, які місяцями не проводились. Нагадаю, там Грузії, яких прокуратура назвала головними підозрюваними, влітку змінили запобіжний захід на домашній арешт. А одному з підозрюваних взагалі не обрали іншого запобіжного заходу та звільнили його без особистого зобов'язання. Хоча, за словами адвокатів, звільнення підозрюваних у скоєнні особливо тяжкого злочину – це прецедент. Термін дії домашнього арешту двом іншим вже добіг кінця. Люди боятся одного, о том, что сейчас искусственно для того, чтобы приостановить это дело, и их могут принудительно депортировать и таким образом объявить их в розыск и навсегда приостановить сроки следствия по данному делу. Замість роботи та комфорту – нелюдські умови праці. Дніпровські та одеські поліцейські затримали вербувальників у трудове рабство. Відомо, що за рік злочинна група змусила до експлуатації 30 осіб – мешканців міст Нікополь, Покров та Марганець Дніпропетровської області. У торгівлі людьми підозрюють чоловіка та жінку. Вони займались пошуком та утриманням завербованих осіб. Людей примушували тяжко працювати на полях по 12-13 годин на добу. Нині двох членів угруповання затримано. Чоловік напав на адміністратора розважального закладу. Намагався вчинити розбій, та ледь залишився живим. 39-річний житель Кілійського району витратив всі гроші в розважальному закладі. Потім накинув на шию адміністратора мотузку, почав душити та вимагати повернути готівку. Той почав чинити опір, але нападник став бити його попільничкою по голові. Адміністратор схопив зі стійки ніж та вдарив зловмисника. З кишені працівника закладу випали гроші, тож зловмисник підібрав їх і втік. Але на вулиці йому стало зле. Він впав, і перехожі викликали швидку. За вказаним фактом проводиться досудове розслідування за частиною 1 статті 187 «Розбійний напад Кримінального кодексу України». Слідство триває. 338 курсантів поповнили ряди правоохоронців Одеси. Вранці на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку пройшла урочиста церемонія присяги курсантів першого курсу Університету внутрішніх справ. Усі студенти отримали нагрудні знаки поліцейського. Людям потрібен час для того, щоб зрозуміти, що поліція – це вже не те, що було раніше, і міліція, і її сумнівні методи. Поліція – це абсолютно нова структура, яка буде служити народу. Я курсант першого факультету, факультету підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції, тому я буду працювати у кримінальному розшуку. А от на трасу Одеса-Чорноморськ нарешті повернули понтонну переправу. Сьогодні її вже встановили після ремонту на місцевому судноремонтному заводі, а через кілька днів обіцяють відкрити.
Антонов переправили является собственностью администрации морских портов, ремонтировал Ильичевский судоремонтный завод. Вроде бы сегодня должны смонтировать, завтра асфальтные работы, то есть теоретически, думаю, что там, если они все успеют и погода позволит, то это 2-3 дня, и, наверное, они ее откроют. Вообще у них срок работы этой понтонной переправы от ремонта до ремонта 5 лет, но я все-таки надеюсь, что ту процедуру, о которой я говорил и поднял в проблематику касательно необходимости передачи недостроенного объекта незавершенного строительства этого постоянного моста из коммунальной в государственную собственность будет запущен, будут разыграны соответствующие процедуры, и в следующем году этот мост будет достроен, и уже необходимость в этой понтонной переправе просто отпадет. І наразі це все. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 18-й годині. Не пропустіть, бо буде цікаво. А далі